8 ранку на годиннику в ефірі «Поділля Центр» випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Два скульптори України – Сергій Кляпетура з Кам'янець-Подільського та Богдан Гладкий з Івано-Франківська – готуються до відкритого чемпіонату Литви з різьби пилами на дереві. Сергій Кляпетура, який надіслав нам ці фотографії, повідомив, дерев'яні скульптури, які створив і сфотографував для портфоліо на міжнародні творчі змагання в Литві і пройшов відбір. Умови змагання – створити за 2,5 дні дерев'яну скульптуру на вільну тему. Її треба випиляти пилою з дубової колоди завдовжки 2 метри. Ще одне завдання – створити такою ж технікою за годину часу міні-скульптуру. Нагадаю, минулого року Кам'янець-Подільський скульптор, член спілки художників України Сергій Кляпетура посів третє місце в відкритому чемпіонаті Литви з різьблення пилою. Сьогодні з 10 до 17 години буде відсутнє світло на деяких вулицях обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру Хмельницького обленерго Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулиці Ранкова та провулку Ранковий, що в районі маслозаводу. Танцюристи ансамблів сучасних, бальних та спортивних танців Хмельницького готуються до звітних концертів. Їх влаштовують навесні кожного року. У травні разом зі своїми учнями виступатимуть із європейською та латиноамериканською програмами тренери Юрій та Вікторія Горобці. Були ноги в мозолях, але якщо ти любиш цю справу, тобі і не важко. Любий спорт, якщо ти хочеш, ти маєш себе перейти свою грань, то, що ти вмієш, і зробити більше, чим ти робиш завжди. Якщо ти боїшся, що в тебе щось заболить, десь кріпатура, тоді ти просто маєш розуміти, що ти не перейдеш на новий рівень. І твій рівень лишиться таким самим, а твої суперники підуть далі, тому що вони змогли себе перебороти. Близько 30 медалей різного гатунку здобули 130 спортсменів Хмельниччини на чемпіонаті України з тхеквондо ВТ у Харкові, повідомляє президент Хмельницької обласної федерації тхеквондо Сергій Пісоцький. Чемпіонат проводився серед юнаків, кадетів, юніорів, молоді та дорослих. За словами Сергія Пісоцького, команда юніорів, молоді і дорослих посіли третє командне місце. У юніорській віковій групі 5 спортсменів Хмельницької області пройшли відбір на чемпіонат Європи, який відбудеться у вересні в Іспанії. Серед молоді на європейські змагання у складі збірної команди України готуватиметься одна хмельницька тхеквондистка. 12 юнацьких команд Хмельницького сьогодні продовжать футзальний турнір пам'яті Героя України Івана Зубкова, повідомляє один із організаторів змагань – військовий капелан Олександр Бондар. За його словами, матчі відбуваються в спортивному комплексі «Динамо» Хмельницького. Грають 6 команд – юнаків 10-го року народження та 6 – 11-го року. Змагаються футболісти за коловою системою. Триватиме турнір 3 дні. В середу о півдні відбудеться нагородження призерів. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!